Добрий вечір. Це відкрита студія у прямому ефірі на телеканалі СК1. Мене звати Олексій Кузьменко. Тема сьогоднішньої програми – тарифи на проїзд. Через низький тариф та відсутність компенсації за пільговиків житомирські перевізники знаходяться у скрутному фінансовому положенні. Саме така заява пролунала на сесії міської ради від одного з перевізників. Чи чекати підвищення ціни на проїзд і наскільки? Як зміниться умови перевезення для пільговиків і чи зміниться якість перевезень? Сьогодні пробуємо розібратися з нашими гостями. Отож, у нас у студії Андрій Нечуй-Вітер, це екс-начальник ТТУ. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Дмитро Ткачук, заступник Житомирського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Добре. Вітаю. Євгеній Демчик, начальник ТТУ. Добрий вечір. А також Костянтин Підпокровний, це екс-начальник управління транспорту та зв'язку Житомирської міської ради. Вечір добрий. Вітаю. Ну що ж, друзі, перше запитання, чи є потреба у підвищенні тарифів і наскільки? Хто розпочне? Ну, давайте, якщо я розпочну це питання, мабуть, доцільно розпочати з тенденції взагалі по Україні по цьому питанню. Тому що, ну, останнім часом вже там 2-3 роки цим питанням безпосередньо переймаюся і займаюся. Тому треба сказати, що питання, тарифне питання взагалі стоїть дуже гостро по більшості міст України. У зв'язку з минулорічним таким серйозним стрибком у вартості, з подорожчанням вартості палива, це було влітку минулого року, 18-го, більшість міст, в тому числі і Житомир, стикнулися з таким проблемним питанням щодо підняття вартості проїзду. І треба віддати належне, що багато з міст вже на цей час вирішили питання щодо підняття тарифу. Тобто, якщо ми мали протягом минулого року середній рівень тарифу по містам 5 гривень, то вже декілька міст, в тому числі Київ, великі міста і обласні центри, вже взяли 6-7 гривень. У більшості інших міст питання стоїть щодо вартості проїзду на порядку денному. Тобто орієнтири по містам з населенням Житомир – це 6-7 гривень, на що зараз націлені міста і, відповідно, вживають заходів щодо там проведення всіх регуляторних моментів щодо тарифу. Віддати належне, що багато проблемних питань, якраз тарифних, щодо обліку пасажирів, мають всі міста. Тобто перевізники не можуть обґрунтувати кількість пасажирів, яку вони перевезли, відповідно, органи місцевого самоврядування не можуть прийняти коректно рішення щодо тарифу. І це такий камінь, який не вирішується це питання. І тому і політично віддати належне, що в більшості міст, там, де є така нестабільна політична ситуація, це питання підхвачують тарифне. І обґрунтування дійсно серйозне, тому що за ці роки, на жаль, жодне місто не забезпечило ґрунтовний і належний облік перевезених пасажирів. Тому перевізники не можуть обґрунтувати відповідно кількість перевезених пасажирів, а органи місцевого самоврядування встановити економічно обґрунтовану вартість перевезень. Чи ще є десь по Україні вартість проїзду нижче 5 гривень? Є буквально декілька міст, які мають 4 гривні, але там досить складні там політичні такі ситуації щодо тарифу. От. Але зазвичай менше 5 гривень вже фактично по Україні немає. І всі майже міста вже в процесах або вже підняли. Тобто, я думаю, що тенденція буде щодо здорожчання. Угу. І в Житомирі також. Дякую, пане Євгеній. Ну, навіть, слово треба надати міській раді. Вони все-таки затверджують тариф і к ним обращаються. Будь ласка. Ми повернемось тоді до вас, пане Дмитро. Що скажете? Чи варто піднімати? Питання не варто. Питання в вимушеності, дійсно, як каже Костянтин, в тенденції. Тому це не питання вибору страви в меню. Воно так не стоїть. Сьогодні є економічна ситуація, є попит і експлуатація. Відповідно, формуються затрати, і їх потрібно покривати. І вибір доволі простий. Тобто, якщо ми хочемо надавати послугу, а більшість хоче ще, щоб вона покращувалася, то звичайно, що на ціні це має відбиватися. Тут
ключове, що воно у нас загострюється виключно там, коли дивимося на графік пального, там чи зміни заробітної плати. Але коливання цього показника, ну, воно відбувається набагато частіше. Тому коли там в магазині ціни зростають щоденно на кілька копійок, якби люди цього не помічають. А коли питання тарифу перебуває якраз в площині політичній, а не в економічній, от тоді це відтягується там максимально якби довго. Рішення якби такі якби не приймаються. А потім вже коли ця різниця стає серйозною, прийняти їх все важче і важче стає. Ну, про рахунки вам перевізники передають? Ну, про рахунки подають ще починаючи з літа. І тут треба говорити, що вже ряд цих прорахунків не теж якби втрачають свою актуальність, бо вже з нового року нові, як мінімум, ті ж самі показники мінімальних заробітних плат. Тому вже навіть ті прорахунки, вони вже частково не є актуальними. І це загальна теж проблема, що прорахунки починають подаватися, цей процес триває півроку, потім приймається якби тариф, який вже на момент прийняття не завжди відповідає ті ситуації, яка є на момент прийняття. Пане Євгені, ви як керівник трамвайного тролейбусного управління, скажіть, будь ласка, чи варто піднімати вартість проїзду в тролейбусах, трамваях, а також маршрут номер 53 та 53А відноситься також до ТТУ? Добрий вечір, студія. Ну, я скажу так, що тариф – це, мабуть, саме останнє, ну, якщо використовувати учет пасажира, зміна мережі, ну, дати платного пасажира. І все це не призводить до того, що є рентабельність, от тільки в тому випадку можна пересматривати тариф. Коли ми говоримо, що четвертий рік в Житомирі йде реформа, Дмитро і Іван Фурлєт, в тому числі, взяли на себе політичну відповідальність, фінансову, кримінальну відповідальність за внедрення сьогодні електронного білета. Константин говорить об учете, а я вам скажу, що таке учет. Сьогодні і перевозчики об этом говорять, і говоримо ми, що сьогодні, допустимо, якщо ми говоримо про ТТУ, то у нас є учет, скільки ми перевозимо. 50% пільговиків перевозять сьогодні трамвайне тролейбусне управління. Но сьогодні ту транспортну роботу, яку заказало управління транспорту, воно сьогодні вже не готове оплатити в повному об'ємі. Тому сьогодні, утверждая фінансовий план на 2019 год, профільним заступником управління була увеличена доходна частина підприємства на 50% за счет тарифу. Это первое. Второе. Если мы говорим о реформе, то сегодня, ну, давайте говорить откровенно. Перевозчики на последнем заседании исполкома, они говорили, что, вы знаете, мы не хотим тариф. Вы нам обещали компенсацию за льготного перевозчика. Вы нам обещали змину мережи. Вы нам обещали сегодня в том, что уменьшится количество областных дублирующих сегодня маршруток городских перевозчиков. Вот это не сделано. Сегодня те валидаторы, которые закуплены, и реформа стоила городу около 20 миллионов гривен, лежат на коммунальном предприятии, а не стоят у частных перевозчиков. Сегодня перевозчики также ставят вопрос. Мы готовы устанавливать у себя валидаторы. Если эти валидаторы, со слов на последней сессии депутата Натальи Петровны Леонченко, которая сказала, если установят областные перевозчики. Правила игры должны быть одни для всех. Что мы видим сегодня в городе? Никто не хочет работать в городе. Бизнес уходит из города. Сегодня выступление депутата Татьяны Наприенко, которая сказала, мы на Маликово будем ликвидировать двойной маршрут 37-й, будем запускать 137-й. Сегодня все перевозчики уходят в область. Потому что в области правила игры четко проговорены. Они не перевозят пельговиков. Они дают два пельговых места, ну, обусловлено, есть договоренность. И бизнес-климат в области комфортней. Поэтому перевозчикам работать в области комфортней и с тем тарифом, который есть, даже 5 гривен. Что касаемо моих автобусов и предприятия коммунального, не единожды мы обращались к профильному управлению, к профильному заступнику с тем, чтобы уменьшить убыточность сегодня автобусного парка, убрав дублирующие маршруты. На сегодняшний день мы просили убрать 110-й маршрут и показывали это тем, что он дублирует от начала до вокзала по всей Киевской, по всей Покровской, дублирует коммунальные автобусы, которые куплены за миллионы гривен. Чем
ну, недобросовісно конкурує, тому що в них нету GPS, вони не перевозять льготників. 110-й – це той, що на паперову фабрику? Це 110-й, який новий, да. Ми просили убрати десятку, нам додали 110-й, 12 машин сьогодні їздять і дублюють комунальні автобуси. А нам всього лиш нужно було добрати 100 тисяч гривень виручки в місяць і покрити убитки, вийдя на ноль роботи автобусного парку. Я скажу більше, що сьогодні робота автобусного парку не учтена в роботі комунального підприємства. Сьогодні є договір транспортний на Горелектротранспорт, це тролейбуси, трамваї, а робота автобусів не учтена. І сьогодні ті убитки прямі, які йдуть від роботи автобусного парку, вони лежаться на убитки іменно трамвайно-тролейбусного управління. Добре, давайте дамо слово пану Андрію. Ви також людина, яка працювала у ТТУ. Ваша думка? Мені, чесно говоря, непонятно. Директор предприятия выступает так, он за повышение тарифа или против? Или, ну, вам не надо? Знаете, уважаемый Андрей, я так понял, вы сейчас как экс-руководитель ТТУ, да? Ну, понятно, что как экс, или я эксперт, же не руководитель. Да? Или не, ну, я просто вас спрашиваю, ну, понимаете, вы говорите, смотрите, я вас спрашиваю. Если вы знаете, вы столько говорили. Смотрите, если вы знаете, то ТТУ надает транспортную работу согласно договору пассажирокилометра. Ну. Ту послугу, которую сегодня замовляет управление транспорта, он ее оплачивает. Понимаете? Ну, да? Дальше. То есть, соответственно, тариф утверждает управление транспорта исполком. Приймут тариф, мы будем собирать выручку. Не, ваша думка, послушайте, чи потрібно підняття? Значит, в концепции реформы, в том числе и заступника, и Форлета, стояло в том, что ТТУ не собирает выручку. С 1 января ТТУ не должно было собирать выручку. Рішеннями сполкома було визначено окреме комунальне підприємство, яке возглавляє депутат Іван Фурлет, яке має збирати виручку. Ми говоримо о ціні роботи за пасажирокілометр. Є замовлення, є оплата. Давайте подивимось сюжет, в якому відображена думка перевізників. Будь ласка, сюжет, який називається «Ціна на проїзд». Приватні перевізники просять місцеву владу збільшити вартість проїзду в маршрутках. Гривень 7 буде, тролейбус 5. Бізнесмени заявляють про потребу підняти ціну на проїзд у громадському транспорті. В маршрутках готові возити пасажирів за 8 гривень. У нас нема за що працювати. У нас бюджет підприємства складається з чого? З тих грошей, які приводяться з лінії. Обіцяла міська влада, що це ми питання будемо вирішувати всі з 1 січня. Питання стояло – підняття тарифу. І міська влада каже валідатори вводити для того, щоб можна було посчитати пільговиків. В Житомирі вже намагались порахувати кількість пільгових перевезень. Позаторік наприкінці 2017-го в автобусах встановили валідатори. За оренду пристроїв перевізники щомісяця платили. Для того, щоб ввести сьогодні валідатори, нам треба платити гроші за цю роботу. Тому що ми за той час, що ми мали це, ми платили в рік 116 тисяч. 116 тисяч – це за програму, за ОСОП і за самі валідатори. Валідатори з маршруток прибрали, повернути планують із впровадженням картки житомирянина. В міській раді запевняють, що готові за допомогою валідаторів порахувати пільговиків. Питання, яке стоїть якби, з перевізниками, які говорять, ми готові якби, повернути і рахувати, да, і платити, там, обслуговувати, купувати папір, і все, і технічне обслуговування робити, там, платити комісії банків і все інше. Але ми маємо розуміти, що вони виконують корисну функцію не тільки для вас з точки зору обліку, але й для нас з точки зору надходження якби, бюджетних коштів. Ми провозимо в автобусі за день, ну, грубо скажемо, платників 300 чоловік. І вони йшли по валідатору, і стільки ж саме проїжджало безкоштовно. Нас карткою фіксували стільки школярі, а всі остальні нас пільговики не фіксували. Поки у місцевих посадовців у планах впровадити картку житомирянина та виплачувати компенсації пільговикам. Йдеться про 20 категорій, однак перевізники вже заявляють про критичну ситуацію і хочуть відмовлятися від окремих маршрутів. Стверджують, що 14-й та 26-й нерентабельні. КТП 118-27 може відмовитись від цих маршрутів. Сьогодні в нас стоїть питання про закриття маршрутів. Тому що ті збиткові маршрути, які є соціальні, наприклад, той же 14-й маршрут, більшість пільговиків ми не можемо обслуговувати, у нас немає грошей. 26-й маршрут, і вранці ми починаємо рахувати першими рейсами, скільки їде пільговиків,
то, а в нас на Богуні 95-та бригада. І там атошники, там пільговики, які мають право, і ми їм не відмовляємо. А в автобусі починаєш рахувати, із 40 чоловік, яких там їде, 4-5, ну до 10 платників, а остальні всі безкоштовно. Наступним етапом проведення транспортної реформи у місті стане впровадження картки житомирянина. У міській раді обіцяють перші багатофункціональні картки видати у березні. Олександра Давидова, Ніна Томчук, Віталій Савін, телеканал СК1. Ось такий сюжет ми побачили. Пане Дмитро, в мене буде запитання до вас. Яка доля цих валідаторів, які були закуплені за гроші місцевої влади, вони зараз у перевізників чи ні? Ні, вони є законсервовані на комунальному підприємстві. А коли сталося так, що вони їх віддали? І це, чому? Це сталося влітку, фактично, після того, як почалися підніматися питання, знову ж таки, там, тарифів чергових і додаткових навантажень там, фінансових, за відсутності дійсно обліку того ж самого пільговика і можливості розрахунку конкретної цифри з кожним перевізником, було прийнято рішення про призупинення паузу, і про це укладено саме додаткову угоду з перевізником, щоб не обслуговувати дане обладнання до моменту виплати. Тобто, поки немає надходжень, не нести дані видатки. Але це зобов'язання абсолютно залишається. Скільки було витрачено грошей на валідатори і скільки змогли повернути за рахунок оренди? Скільки було витрачено на валідатори, сума загальна там, видатків ці складала близько 2 мільйонів. І період їхньої амортизації, фактично повернення цієї суми, складає 3 роки. Тобто розрахунок цієї місячної плати для кожної одиниці транспортного засобу був проведений, виходячи з 3 років експлуатації. Ну, але у більшості житомирян, і зараз надходять питання у Фейсбук, до речі, можете писати свої запитання, ми їх обов'язково озвучимо, а також телефонувати за номерами, які ви бачите на своїх екранах. Житомирян цікавить таке питання. Навіть коли валідатори були у водіїв, вони не видавали квитки. В чому була проблема і чому це не контролювалося? Це питання фактично є продовження попереднього питання, заданого вами. Да? Тобто облік для чого? Односторонній, і те, в сюжеті десь я теж даю відповідь на нього. Бо коли облік є виключно там, для міста з точки зору якби, контролю кількості перевезених пасажирів, доходів перевізника, то в нього відсутня в цьому мотивація. Бо його контролюється додатковий засіб контролю, а який його профіт від цього, розуміння, абсолютно немає. Тобто основна і ключова мотивація для перевізника встановлювати засоби обліку – це якраз оплата за пільговиків. Тобто тоді у нього з'являється якби, підстава підтвердити ту свою цифру, яку вони озвучують, що вони дійсно возять велику кількість пільговиків, які несуть для них, для їхніх підприємств додаткові видатки. Ну, але ж це було однією з умов – підвищення абсолютно тарифу до 5 гривень, і перевізники на це погодились. Угу. В чому проблема? Вони з перших днів не видавали квитки, я на особистому досвіді знаю. Треба було дуже сильно попросити водія, щоб він видав квиток. Якісь були накладені санкції. Чому так відбувалося? Договори були підписані, умови не виконувалися. Я відповів. Чому? Тому що вони зацікавлені да, видавати квитки. Мотивації немає. Тут, що, розумієте, в односторонньому режимі, коли ми діємо в форматі якби, примусу, да, то це функція фіскальної служби взагалі, да, податкової, перевіряти, контролювати і так далі. Якби. От, тому з точки зору міста має бути якби, мотивація. Класно зараз розсуждати, там, от, розмірковувати керівнику ТТУ, який каже, мені повинні дати платного пасажира, мені повинні убрати конкурентів, мені повинні заплатити за транспортну роботу. От, розумієте, всі кругом должны, а я повинен сидіти такий гарний типу в кабінеті і розказувати, як повинні були і чого не дали. Давайте пропустили, давайте, ну, как бы, не можна, я хоча б за ефіром закінчити. Я обов'язково рекламу. Я дам усім слово, не переживайте, все буде по-чесному. Пане Дмитро, але ж подаються вам обрахунки зараз від перевізників, обґрунтовані
обґрунтування на підвищення тарифу. Mm-hmm. На основі чого це робиться, якщо не можна без валідаторів дізнатись, який прибуток дивіться, у перевізника? Можна дізнатись, якби питання... Яким чином? Там, обліком. Проведенням обстежень якби, пасажиропотоку і обліку. Тобто, як у передвиборчій гонці опитування провести, чи як? Я не розумію. Є відповідні методики для проведення цих робіт. Наскільки вони дивіться, точні? Доволі точні, я вам скажу. Суть в чому? Основні дискусії, от формули взагалі ціноутворення якби, тарифу на проїзд, це видатки, понесені перевізнику, поділені на кількість перевезених пасажирів. І тут, як в чисельнику, так і в знаменнику, є свої недоліки. Якщо в знаменнику це для нас питання дійсно підтвердження кількості пасажирів, то я вам можу сказати точно, що і в чисельнику є ряд недоліків. Як мінімум неофіційна заробітна плата, яку отримують водії, да? Як мінімум не сплачені податки з доходів, які вони показують значно заниженими, не всі витрати обліковані і так далі. Тому реально сьогодні це питання, воно є важливим з точки зору прозорості, але разом з тим воно ще більше усугубляє питання тарифу, тому що вартість проїзду при цьому якби збільшується. Якщо показати ті ж самі офіційні заробітні плати і так далі, тоді цифри будуть ще більшими. І в розрахунках, які подають перевізники, ми, власне, змоделювали цю ситуацію. Тобто є цифри, які декларують перевізники, але є цифри досліджень, які ми підставили, і поставили ту ж саму якби, зарплату. Тому що якщо перевізник показує, що він платить 4 тисячі гривень заробітної плати, я думаю, що будь-який водій да, зараз сидить і посміхається, і будь-яка нормальна людина теж якби розуміє, що ніхто не буде там їздити за кермом маршрутки по 16 годин на день за 4 тисячі гривень. Тому що заробітна плата при цьому якби в ТТУ, да, в такого ж самого водія, якби мала б становити там порядка 12-13 тисяч гривень. Якби, і з податками взагалі там могла бути до 15. Якби. Ось. Та що ж його так давайте, не терпиться? Давайте, пане Андрію, дивіться, справа в тому, що я хочу бути якби так по черзі, тому що виходить, що ми вже прийшли до обговорення іншого питання, а те, яке я задавав питання, ми прийшли. Ваш коментар, перебили. Да, дивіться, давайте так. Ви отримуєте кошти від міської ради за виконану роботу. І вам начальник управління підписує акт. Це частина коштів. Інша частина коштів – це ті кошти, які ТТУ заробляє. І от якраз та частина коштів, яку вам доплачує міська рада, це те, чого вам не вистачає згідно вашого фінансового плану, який ви затверджуєте. Розумієте? Тому тут ситуація така складається. Якщо ТТУ заробляє більше коштів, а воно буде заробляти більше коштів, якщо тариф збільшиться, і я вам скажу приклад цього, це тоді, коли ми в 17-му році, да, по-моєму, збільшили вартість проїзду на 1 гривну, то дохідна частина від виручки збільшилась на 40%. Потім було рішення суду, ну ви ж, якби знаєте, учасник цих процесів, якби повернули тариф там у маршрутчиків, щось там, ну я вже не буду в тонкості в те саме. І виручка, звісно, впала десь до 140 тисяч в день. Хоча вона була, от порівняйте, було 80-90, а стало 150-140. Розумієте? Тому, якщо ми говоримо, що, чому я задав таке питання, потрібно директору ТТУ збільшувати тариф на проїзд, якщо це його дохідна частина, а це ремонт техніки, це плата за електроенергію, ну, в основному ці кошти йшли на запчастини і ну, обслуговування ТТУ, да, тому що за електроенергію і зарплату це приблизно 70, ну десь 68-65% доплачувала міська рада за цю послугу. Тобто зараз 3 гривні – це низький тариф, треба підвищувати. Ну, дивіться, якщо не треба, то, будь ласка, дуже удобна позиція. Якщо міська рада затвердить, то я, так сказати, не проти. Ні, ну ви зі сторони, як я скажу, якби, допустимо, да, я би сказав, да, треба підвищувати. Наша задача сьогодні розібратися в ситуації, наскільки є об'єктивне підвищення. Да, я вам скажу таку річ. Справа в тому, щоб наскільки не підвищували, тобто, якби, ну,
обґрунтовано якось це було з точки зору лояльності до пасажирів, так, все одно цим підвищенням ТТУ не перекриє свої затрати на надання послуг з перевезення пасажирів. Тому що для того, щоб зараз от вони не просили у міста кошти, це треба, щоб тариф був мінімум 9 гривень. Мінімум. В тролейбусі. В тролейбусі. А звичайно, за такі кошти ніхто не поїде. А в маршрутці скільки? Ну, я не знаю, маршрутки, там економіку считати, я вже... Є своя філософія. Так я отвечу, Андрій, на ваш вопрос. Значит, вы меня, видно, прослушали, когда я говорил, что в концепции транспортной реформы ТТУ не собирает выручку. С 1 января не, ну сейчас вы собираете? Выручку должно было собирать коммунальное предприятие «Житомиртранспорт». Касса есть, зараз ТТУ собираете, не собираете? Чего вы не знаете? Так вот вопрос выручки. Я вам рассказываю. Город заказывает услугу в межах бюджетных призначений. Соответственно, мы не просим деньги. Мы надаем транспортную услугу согласно того финансирования, которое город может дать. Тариф, я сказал, это последнее, к чему должны прийти. Но до этого нужно сделать, просчитать пассажиропоток, не дублировать то количество транспорта, которое есть областное, городское. Приоритетом, так как сегодня социальную сферу всю закрывает коммунальное предприятие, и даже больше 50% мы перевозим льготников, ну, там, да, где больше работает коммунальное предприятие, это моя принципиальная позиция, там не может быть дублирующего транспорта частного, областного. Это та реформа, которую должен довести метро Ткачук, и он взял обязательство, понимаете, перед мэром в том, чтобы завершить эту реформу. Тариф, я считаю, это последнее. Это не то, что сегодня нужно житомирянам повесить на плечи и нести этот тариф. И перевозчики подтвердили слова свои о том, что они хотят другого. Они хотят компенсацию за льготный проезд. И они требуют сегодня сокращения того количества транспорта в городе. Они это подтвердили на своем исполкоме. Теперь вопрос касаемо Дмитра. Он так опекуется предприятием. Не переживайте, Дмитро. На предприятии есть керевник, я справлюсь с работой предприятия. Вы лучше занимайтесь сегодня дорогами. Потому что состояние дорог, я вам скажу, выезжая сегодня подвижной состав на дороге, где травмируются и люди, ломается подвижной состав, мы вынуждены сегодня только по улице Параджанова 5 троллейбусов с поломанными рессорами, с мостами. То есть вы бы лучше занимались бы дорогами. С работой коммунального предприятия я разберусь. Как вы уважаете, чи потрібно ставить валидаторы в маршрутке? Потрібно ставить. Чому в 53-му автобусе выдают квитки? Правильно. Значит, перевозчики, апеллируя тем, что первое, если валидаторы, то всем. И областным перевозчикам, и городским. Это первое. Второе. Я вас перебью. Мы должны перерваться на рекламную паузу, а потом вы продолжите. Реклама на СК1, а потом повертаемся до нашей дискуссии. Доброго вечора щойно тим, хто приєднався. Я нагадую вам, що це відкрита студія і тема програми «Ціна проїзду в житомирському транспорті». Ну що ж, якщо у вас є запитання, нагадую вам, що ви бачите телефони, за якими ви можете телефонувати і задавати питання нашим гостям. Пане Євгеній, закінчуйте свою думку, да. Будь ласка, лаконічно. Що стосується валідатора, со слов перевозчиков, чому вони їх убрали? Он не есть кассовым аппаратом для бухучета, утвержденной формы налоговой. Ну, есть сомнения у налоговой, они не захотели вести этот бухучет, и их эти валидаторы забрали на Житомиртранспорт. Сегодня я скажу, что политическая ответственность за поднятие тарифа лежит на Дмитро Ткачку и Ивану Фурлету. Это их реформа, не мэра. То есть сегодня это их реформа. Теперь, что касаемо потраченных денег, Дмитро сказал 2 миллиона, я вам скажу, на валидаторы потрачено 18 миллионов, плюс программное обеспечение 2,2 миллиона гривен. А як таке що може купили? Бути? Демо-версію. На всі, валідатори, ну, да, на всю реформу. Розвивати всі, да, а назвати тільки для приватних перевізників. На всю транспортну реформу, яку внедряють Дмитро Ткачук і Іван Фурлет, потрачено по 20 мільйонів гривень. Кожному. Сомнення, яка там програма, демо-версія, не демо-версія. Я вам скажу більше. Сьогодні ми встановили валідатори практично во всіх тролейбусах на третій двері. На сьогоднішнього дня вони не включені. По причине того, что нету программы, и Иван Фурлет не может ее запустить. При этом всем, если вы называете это реформой, и приводили цифры, сколько за обслуживание будет стоить автобусному парку
платить за обслуживание, там он сказал 100 тысяч в год, так я скажу, счет, который выставляли на предприятие трамвайно-троллейбусное управление, и вы, Андрей, должны знать, что договор подписанный был на 76 тысяч гривен, это только обслуживание валидаторов в месяц. Помимо этого, 5% предприятие должно платить за ту выручку, которую собрало за безнальные платежи сторонняя организация, многие сейчас в народе называют фирмой-прокладкой, Житомиртранспорт. Так вот, скажу вам про цифры. На сегодняшний день подготовлена претензия, а следующим шагом мы будем обращаться в суд за защитой. В первую очередь, тех денег, которые собрала сторонняя организация, Житомиртранспорт, безнальных денег, в ТТУ в сумме почти 600 тысяч гривен и не вернула на предприятие. У нас дуже за мало, 5 месяців роботи. У нас дуже тепер, мало що, часу. Так, у нас ж не монолог трошки, да, якщо б прозвучали звинувачення, то, мабуть, логічно дати відповідь. Чи 2 мільйони, чи 18, чи 20. Прокоментуйте. Скажу, якби, про валідатори для приватних перевізників маршруток, якби, я суму озвучив, і вона не міняється. І тому пересмикування керівником комунального підприємства, який або не володіє ситуацією, або просто вигадує і несе дурниці, якби, коментувати не хочеться. Але про те, що прозвучало. А насправді всі транспортні... Сума реформи, на яку потрачені бюджетні деньги, задали вопрос. Будь ласка, давайте. Можна не перебивати, вопрос не задали. Давайте вислухаємо пана Дмитра. Так, то в транспортній системі всього міста, якби, от, якщо проведемо такий аналог, що це табуретка, дві ніжки – це насправді комунальне підприємство, ТТУ. І якщо вони криві в особі, ну, давайте не переходити на персоналі, будь ласка. Ні, ми просто звучали прізвище, правда? Не перетворюємо на такі гарячі дебати. Да, давайте, у нас є телефонний дзвінок, давайте долучимо наших глядачів і послухаємо, що турбує житомирян. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір, присутні в студії. Доброго вечора. Коли видали на деякий час валідатори безкоштовно, водії не видавали квитки, а причини були різні. То батарейки сіли, то закінчився папір, а це... Це була причина, щоб не показати дохід. Чому в тролейбусах квитки видаються, і валідатори працюють у кондукторів? Ах, керує в Житомирі, в районі, в області. Один перевізник, обласна рада, потикається цим ненаситним перевізникам. І комунальне підприємство «Фурлета» не потрібне. Раніше без ноти його обходилося. Чим маршрут? Що? Скажіть, будь ласка. Який? Хто хазяїн цього маршрута? Якого саме? 110-го. 110. Добре, ми почули ваші запитання. Пане Дмитро, чи потрібно КП «Житомиртранспорт», чи 110-й маршрут? І знову ж таки, що робити з валідаторами, давайте, яка їхня доля? Я буду відповідати на ті питання, які звучать. Да. То, власне, продовжуючи свою тезу, якби що ключовим в цій системі дійсно є комунальне підприємство. І якщо керівнику комунального підприємства хочеться сидіти одразу в двох місцях і бути і гарним, і красивим, да, і сказати людям, що об'єктивно якби про вартість послуг, які надаються, не хочеться, да, тому що це ж не популярно, якби озвучувати реальні речі, якби набагато зручніше казати, що ми не повинні, якби, бо я не хочу збирати виручку, мені просто давайте, дайте суму. Давайте зосередимось. Давайте, коли говорю я, якби говорю я, коли говорить хтось інший, якби я теж не перебиваю. Я думаю, що це якби нормальні паритетні умови. Тому у нас пролунали запитання від телеглядачів. Да, я відповів на запитання телеглядачів. Бо... Просто хтось якби виконує роль монолога, да, а комусь накидують питання, на які не дають можливості відповісти. Тому я якби відповів на всі питання, які прозвучали. Тому було озвучено, як формується дохідна частина комунального підприємства. І якщо за 2017 рік виручка виросла дійсно впродовж року на 80%, то на сьогоднішній момент комунальне підприємство збирає виручку на рівні того ж самого 2017 року. Тут ми відкотилися по рівню доходів комунального підприємства на півтора роки назад. З чим це пов'язано? Це пов'язано з кількома факторами. По-перше, з приходом пана Євгена на дану посаду було прийнято рішення про скорочення випуску кількості тролейбусів. А це вже прямо безпосередньо то, скільки тролейбусів виїжджає на лінію. Тобто це і про їхню видаткову частину, і про їхню дохідну частину. Тобто
Чим менше виїжджає тролейбусів, ясна річ, тим довше будуть люди їх чекати. А для чого це потрібно? Давайте я зараз все розкажу. От, чим менше виїжджає тролейбусів, тим довше люди будуть їх очікувати. При цьому тролейбуси привозять менше виручки. І набагато зручніше казати, що хай мені різницю заплатить якби міська рада. Тобто комунальне підприємство засноване містом, і його інтерес має бути мінімізувати доходи з міського бюджету, а не сидіти якби просто на такому підсосі. Якби. Якщо це заявляють приватні перевізники, да, їхня різниця, якби вони мають право на ту претензію. Якби. Але коли це заявляє комунальне підприємство, це є абсолютно деструктивним. Так от, якби зменшення кількості тролейбусів випуску, да, самовільно прийняте керівником, призвело до падіння виручки, ще раз скажу, на рівні полуторарічної давнини. Тобто за останні місяці цього року, тобто там жовтень, листопад, грудень, виручка була порівняно з 17-18 роком менше на 300-400 тисяч. До півмільйона в місяць комунальне підприємство почало заробляти менше. То оце, коли людина говорить про рентабельність і поняття немає, якби як рахується цей економічний показник, якби ми маємо такі от результати. Яка подальша доля валідаторів? Що з ними буде? Ви про тариф чи про валідатори? Пролунало запитання про валідатори. Яка подальша доля валідаторів? Валідатори повинні і вони будуть. Тобто їх ще можна використовувати, вони ні, абсолютно робочі. Абсолютно вони придатні. Вони не працюють тільки в руках нинішнього керівництва ТТБУ, яке не хоче, щоб вони працювали. Тому що я можу сказати, що за тиждень експлуатації тролейбуса особисто мною, я маю порядка 5 фото, де валідатор не працює тільки тому, що до нього не відкрита зміна. Тобто водій не відкрив на початку свого робочого дня зміну. То контролю за цією речі не відбувається, бо в комунальному підприємстві здійснюється абсолютний саботаж роботи системи. І потім звинувачувати сервісну компанію, що в нас не працює, тому що в нас зміна не відкрита. Друзі, вам дали працююче обладнання. Якщо ви не закупили в нього сім-карту і не вставили, то зв'язку з інтернетом у нього не буде. Абсолютно. Якщо ви його навісили як елемент меблів в салоні, то він працювати не буде. Ще було запізняю товариша, який з космосу. Я дам репліку. Значить, що касаємо виручки. Виручка предприятия під 6 мільйонів гривень зменшилась виручка, і ми вам не єдиножды підтверждали это в таблицах. Там, де запустили комунальні автобуси і уменьшення комунальні автобуси сьогодні. Выпуска на линию связано с тем, что техническое состояние троллейбусов не позволяет выпускать сегодня то количество, которое есть. При этом всем вами было подписано договор на транспортную работу, где мы подписали с управлением транспортом и вами погоджено 85 троллейбусов выпуск на линию ежедневно. То, что коли? Сегодня я, как коли? Директор коммунального предприятия, ежедневно коли выполняю. З січня місяця, січень-лютого. А з вересня поїхало 85. Ще раз говорю, січень-лютого. Ще раз не надо. 85 тролейбусів поїхало з вересня місяця. Ви мені не перебивайте. То самовільно керівник КБ зменшив кількість випуску тролейбусів на лінію. Самовільно, внаслідок цієї діяльності, виручка упала. Ні, согласно договору виходить 85 тролейбусів. Ми ежедневно випускаємо. З вересня місяця наряд на транспортну, на кількість випуску тролейбусів 93 одиниці мав бути. Виходило по факту 85. Давайте так, давайте як-то. Если два человека разговаривают, то зачем вас пригласили? Давайте мы снизим градус. Давайте долучимо пана Костянтина, бо він взагалі у нас сумує. Давайте я розв'яжу ситуацію. Можна я договорю? Алексей, давайте, думаю, у нас завершується час. Одна теза. Смотрите, ежемесячно, Андрій, якщо ви знаєте, подписуются акты выполненных работ. Ну вы мне только про акты разбавляете. И у нас выполнение транспортной работы, подписанной и погоженной Ткачуком, ежемесячно мы выполняем выполненные транспортные работы. Какие взяты на себя? 95-96%. Я просто не хочу сейчас углубляться в эти вопросы, как подписывается и как подтверждается. Пане Константине. Мы собрались по тематике, нагадаю и глядачам, и вам, и присутним, щодо тарифу. Абсолютно. И проблемных питань щодо тарифу. То, что у нас есть проблемные питання щодо комунікації між керівництвом міста і комунальними підприємствами, це не новина і дійсно прикро. Але тут є питання цікаве, що нам є проблематика щодо тролейбусного управління, є проблематика щодо неспроможності організації там тих же роботи валідаторів у приватних перевізників, що в свою чергу створює круг проблем. Перевізники, ще раз кажу, не можуть довести облік пасажирів, да, міська рада не може обґрунтувати той тариф, який потрібно.
Тому ми ходимо вже третій рік, ходимо по колу. Якраз ті валідатори, які були закуплені, це один із методів дійсно вирішити це питання раз і назавжди. Напрямок роботи був правильний. Але, як завжди, виконання трошки підвело, тому що ну, я перевізника немає, я з боку перевізника, ну, наприклад, скажу. Мені, якщо немає мені ніякої цього користі, доцільності, відповідно, обладнання працювати не буде. Я не буду видавати квитка, і водій тут заручник ситуації. Йому сказали не видавати квитка, він не буде видавати. Як мінімум, з валідатором в маршрутці повинен бути якийсь бонус. Бонус, єдиний бонус, який придумали в інших містах, це компенсація за пільгове перевезення на маршрутках. Тобто, там, де встановлений валідатор на рухомому складу приватних перевізників, до нього прикріпляється компенсація за пільгове перевезення. Там все працює. Ми, на жаль, пішли трошки іншим шляхом. Ми ну, зобов'язали по предлогу підвищення тарифу, вмісто того, щоб довести, що це обґрунтований тариф, обґрунтувати його, провести обстеження пасажиропотоку, що дійсно законом дозволяється і передбачено да, постановою Кабінету міністрів, що дозволяється проводити що півроку нас, обстеження пасажиропотоку. Нас дзвінок і продовжуємо. Будь ласка, якщо дозволите, алло, да. Добрий вечір вам. Немає вже? Немає, на жаль, тоді продовжуємо. Завершую. Тобто у нас всі механізми, речі щодо вирішення цього питання за три роки є. На жаль, у нас питання не вирішено. Єдине, що потрібно зробити, це, правильно, тут думка прозвучала, що в нас немає взагалі маршрутної мережі в місті. Це, мабуть, проблема номер один. Перед тим, як тариф взагалі розглядати це питання, треба задати відповідь, отримувати на те, що, а що, на що ми маємо, яку маємо автобусну мережу, яку ми маємо тролейбусну мережу, скільки у нас необхідно рухомого складу, провести оптимізацію всіх цих речей, а потім вже міркувати щодо тарифу. Тому у нас роботи, на жаль, яку вже за три роки можна було зробити, а ми на початку шляху. І питання закупки систем валідації, ну, мабуть, вже ми можемо проаналізувати за три роки, що, мабуть, або було передчасним, або методика введення була ну, не досить продумана. Хоча напрямок єдиновірний. Іншого варіанту ну, йти цивілізованим шляхом немає введення цих систем. Але реалізація в нас підводить, і тому ще раз, навіть елементарно на цей рік, ми маємо бюджет 2019 року. У нас немає видатків на компенсацію за пільгове перевезення приватним перевізникам. Що ми з 1 березня, квітня, травня будемо повертати валідатори, і знову ми вертаємось до перипетій 2017 року, коли був тариф. Всі пам'ятаємо, так? Да? Є у нас дзвіночок. Добрий вечір. Добрий вечір. Таке у мене питання. Скажіть, будь ласка, мене звати Неля, мені 72 роки. Я сідаю в маршрутку без 2 минут 16 годин. Він мене не хоче брати, він мене висаджує. І каже, я не поїду, поки ти не вилізеш. А я кажу, я не вилізу. Я на це маю право. Права я чи не права? Скажіть, будь ласка. Дякуємо за запитання. Це щодо обмеження в часі пільгового перевезення, з 10 до 5 є така проблематика. Пане Дмитро, що ви можете сказати, як діяти людям в цій ситуації? Ну, відповідь непопулярна, да? Я цим особливо не відрізняюся. Але суть полягає в тому, що будь-яка пільга вона повинна підлягати якби, компенсації. Відповідно, якщо ми говоримо, ну, людина озвучила якби свій вік, да, скоріш за все, це пенсіонер з віком, то сьогодні в жодному законі України взагалі не передбачено такої категорії пільгових категорій громадян. В ТТУ це забезпечується шляхом отримання цих от доплат з міського бюджету. В приватних перевізників жодних таких компенсацій взагалі не діє. І тому сам факт обмеження і наявність можливості перевезення пільгових категорій громадян цієї саме категорії, якби, яких немає в законі, це є фактично от паритетна така домовленість з приватним перевізником про надання цих послуг, да, обмежених в часі. Якби. І це те, що ви говорили про умови там, підняття тарифів, що було прописано відповідно в рішенні виконавчого комітету для забезпечення соціальної цієї послуги.
То що робити людям, якщо вона без двох хвилин сідає в маршрутку і її виганяє? То якщо є час, правий? Ну насправді то є час, якби і годинник правий, якщо він правильно наведений. Тобто людині можна лише дві хвилини проїхати, а далі треба виходити. Ні, чекайте, якби ну не дві хвилини приїхати. Тобто, якщо людина сідає в час, який відповідно якби зазначений, то вона може завершити свою поїздку. Ну, звичайно, якщо вона сіла в 15:58. Звичайно. Добре, пане Дмитро, ще така умова була при підвищенні тарифу до 5 гривень, що рухомий склад, який старший 10 років, буде замінений. Угу. Що відбулося з цим? Ця умова була виконана за виключенням 4 одиниць рухомого складу. Тобто було замінено 23 автобуси, вік яких було старше 10 років. 4 одиниці рухомого складу не були замінені, тому що в результаті їхнього обстеження їхній технічний стан і їхня кількість посадочних місць була вища, ніж мінімальна вимога. Тобто було прийнято висновку, що використання даного рухомого складу є більш доцільним, попри його віковий бар'єр. Тому по цій умові решта 19 одиниць техніки. Давайте перейдемо до такого питання, як картка житомирянина. Що очікує на пільговиків, а особливо пенсіонерів? Дуже важливе питання. На якій стадії зараз ситуація з картками житомирянина? По цій ситуації. Це якраз той єдиний механізм, коли можна дійсно гарантувати факт і надання послуг, і підтвердити факт перевезення пільговиком, точніше перевізником пільговика. От, маємо зараз близько 32 тисяч прийнятих заяв. Перша партія 3 тисячі карток вже віддруковано знаходиться в відділенні Ощадбанку. Зараз відбувається їх персоналізація, технічна прошивка, зашивка даних людини, тому що вони мають фото, там прізвище, ім'я, по батькові, от, і є адресними. Маємо рішення Житомирської міської ради, яке затвердило перелік цих категорій, в якому є два додатки. І якщо там 22 категорії громадян, які передбачені прямо законом, це є фактично законодавче право, то, що стосується пенсіонерів за віком, вони винесені в окремий додаток. І питання вартості компенсації саме по них буде здійснюватися відповідно до рішення депутатів. Там і буде кількість поїздок? Чи це будуть певні кошти? Це рішення буде якби прийматися. Моделі можливих є якби дві. Це може бути або лімітована якась певна кількість поїздок, або може бути просто пільга вартість проїзду. Тобто якийсь відсоток оплати від встановленого тарифу. Куди пенсіонерам звертатися за цими картками, хто ще не подав свої дані? Зараз можна звертатися до Бугунську районну раду. Зараз особливого такого, ну, пік от ажіотажу, він якби безумовно пройшов. Очікуємо, що буде, скоріше все, друга хвиля після того, як уже перші громадяни їх отримують, тому що буде певний ефект поширення інформації. От, але більше половини якраз пільгових категорій громадян вже ці заяви подали. Угу. У нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір. Можна, допис. Добрий вечір. Добрий. Шановні студія, добрий вечір. Мене цікаве таке питання, що заступник міського голови так гарно розповідає про транспорт, такий порядок у місті. А мене цікавить питання, коли він наведе порядок на маршруті номер 14, чи взагалі він знає, що таке є у місті? А що вас не влаштовує саме? Я знаю, що не влаштовує. Нас не влаштовує, якщо люди чекають транспорт годину, а там єдиний по вулиці Короленко і Соснові, єдиний маршрут номер 14 їздить, нічим не можна добратися в місто. Дякую, ми вас зрозуміли. Годині, дякую за запитання. Угу. Да, що стосується конкретно даного маршруту, то дійсно це на сьогоднішній момент є одне з, ну, там, з найгостріших якби питань. І от в першому ефірі, який ви включали, да, сам перевізник даного маршруту говорив про небажання своє обслуговувати даний маршрут, так як він пролягає в переважній своїй більшості там через приватний сектор. Тобто той пасажиропоток, який там є, якраз в умовах там
підприємця не забезпечує покриття його видатків, тому він просто зараз відмовляється в обслуговуванні даного маршруту і всіма можливими способами, звичайно, намагається мінімізувати свої видатки, тобто не виїжджають всі машини, які повинні виїжджати, от, що призводить до того, що люди в результаті очікують. Чи але не плануєте коли це... туди тролейбусну лінію пустити? Ні, туди тролейбусну лінію не плануємо, тому що, знаєте, тролейбусну лінію можна планувати, коли у тебе є рухомий склад, якби збільшився. Коли відбудувалися тролейбусні лінії в мікрорайон Малікова, на вулиці Промислову, то відповідно збільшилася кількість випуску тролейбусів. Коли сьогодні ми цю кількість зменшуємо, і спроможності ПТУ такого немає. Тобто будувати відповідно тролейбусні лінії абсолютно. Давайте, друзі, будемо завершувати і підсумки сьогоднішнього нашого діалогу. Чи потрібно підвищувати? Ми вже почули, які ваші висновки сьогоднішньої дискусії. Смотрите, что касаемо подняття тарифа, я считаю, что это не на часе. Что касаемо работы предприятия коммунального, то мы заинтересованы в безнальных платежах. И я вам скажу, что сегодня мы рассматриваем оплату СМС-кой, как Винница. Сегодня мы запустили QR-коды Приватбанка, и можно оплачивать через QR-код, через телефоны. Да, у нас есть проблема взаимоотношений. Я не позволю пользоваться фирме, предприятию коммунальному деньгами ТТУ. Почему я и отстаиваю свою позицию, и, наверное, поэтому перевозбуждается Дмитрий Ткачук, что я говорю правду. О том, что пользуются деньгами предприятия. А мне эти деньги нужны на запчасти и на ремонт подвижного состава. Что касаемо моих задач, сегодня я выпускаю и ремонтирую троллейбусы и создаю условия на предприятии для людей. Что касаемо всей этой реформы, ну я вам могу сказать, знаете, не хотел бы приводить параллель, но так говорят уже люди, знаете, это как, знаете, есть проект строительства дома, и как приступать к работе, мы нанимаем каких-то бомжей, которые не построят этот дом, понимаете, это люди говорят. От вся ця реформа, розумієте? Та, пане Костянтине, ви призначили керівника ТТУ, це було, звісно, ну, я вам так скажу, що ми, на жаль, за годину до ефіру не почули питання, дійсно, яке ставилось на порядок денний, чи потрібно, чи обґрунтовано. І ми відповіді не отримували. Тому, чому ми не маємо на цей час, да, станом на початок 2019 року, ні обліку, ні засобів обліку. Тому питання залишається відкритим. От, і рахую, що якраз чи потрібно, чи не потрібно, ми живемо в часи риночних відносин. Да? Тому потрібно мати чіткі цифри. Не віртуальні, що перевізники там не зарплату не в конвертах платять. Вони змушені платити, тому що мають тариф такий відповідний. Якщо вони мали тариф економічно обґрунтований, дійсно, да? Тому і питань би цих багато би знялося щодо видачі квитків, щодо трудооблаштування, щодо заробітної плати в конвертах і так далі. Це причина і наслідки є, так? Мережа. Тому якщо піднімати тариф потрібно, але потрібно перед цим мати чіткий облік. З цією задачею поки, на жаль, скільки треба часу дати перевізникам? Скільки часу перевізнику? Півроку, рік? Ми чуємо тенденції перевізників в ефірі, що нам не вигідно, у нас така друга хвиля, на жаль, друга хвиля руйнування автобусної мережі. Ми пережили в 16-17 році під час останніх здорожчань тарифу. У нас 3-4 маршрута автобусних скоротилося в місті Житомирі, да? 27-й, 40-й і так далі. У нас, на жаль, якщо ми будемо затягуватись вирішенням цього питання, то у нас, на жаль, чекає друга хвиля руйнування автобусної мережі. Це дуже серйозне питання і виклик, який потрібно вирішувати керівництву міста. По хвилині у вас є часу, пане Андрію. Дивіться, у мене таке питання. От скажіть, будь ласка, якби вам, Євгеній, Тоді без відповіді. Якби вам міська рада не відшкодовувала різницю за втрачений, за те, що компенсацію за перевізників. От що б ви зараз сказали? Ви б сказали, що треба підвищувати тариф? Чи ви сказали, що не потрібно підвищувати? Знаете? Тому що питання в тому, підвищувати, сказати на камеру, що не потрібно, і знаючи, що я піду в міську раду, і в них не буде іншого виходу, як вони компенсують мені, то це, ну, не зовсім... Пане Андрій, що треба робити? Що треба робити? Да. Ви знаєте, я, чесно кажучи, зовсім не розумію, чого така бучина на треба підвищувати. Ну, моя думка, да. Все, якщо я зацікавлений в тому, щоб підприємство розвивалось, я, звичайно, скажу, що да. Пане Дмитро. Дивіться, на раду з приватним перевізником ми маємо подані розрахунки комунального підприємства, та, де забезпечено облік, де є повний офіційний облік всіх витрат і так далі. І якраз небажання озвучити це
керівником КП, якби, який хоче бути, я ще раз скажу, якби, називаючи якісь інші комунальні підприємства прокладками, в даному випадку просто набагато вигідніше просити гроші якби, з бюджету, якби, да, чи вимагати, шантажувати, звинувачувати, аніж озвучити цей Дмитро, так, наприклад, на комунальному говорив, автобусі. Либо ви даєте заробітати підприємству, либо ви компенсуєте некомпетентне своє. Друзі, об этом я говорю відкрито. Так от, розрахунок якби, ТТУ на комунальний автобус 8,50. Але керівник КП цього озвучити не хоче, тому що якби, розрахунок так само на тролейбус теж передбачає, що потрібно підвищувати вартість проїзду. Але я ще раз кажу, бажання сказати якусь якби, гедоту в ефірі якби, на інших, якби, на діяльність інших ми людей. Ми не будемо говорити гедоти, час наш закінчується. Але не сказати непопулярні речі, це просто називається популізм. Я дякую популізм. Всім за участь. З нами були Дмитро Ткачук, Андрій Нечовітер, Костянтин Підпокровний, Євгеній Демчик. Дякую усім за увагу. Це була програма «Відкрита студія» на телеканалі СК1. Ось така гаряча дискусія. Більше питань, ніж відповідей, але ми до цього питання обов'язково ще повернемось. До нових зустрічей. Зустрінемось на СК1.